Кількість жертв коронавірусу у Китаї зросла майже до 600 людей. Заражених понад 28 тисяч. Захворювання виявили вже в 23 країнах. І тим часом науковці всього світу шукають спосіб подолати епідемію. Докладніше розкаже Ольга Жидецька. Китайська влада посилює карантинні заходи в країні. У пунктах пропуску між провінціями усіх подорожніх ретельно перевіряють, вимірюють температуру, а тих, хто останнім часом побував у провінції Хубей, завертають назад. Ще суворіша обстановка в самому епіцентрі поширення коронавірусу – місті Ухані. Там діє правило 2 метрів. Ближче до людей на вулиці не можна наближатися. Виходити на двір без нагальної потреби взагалі заборонено. Вулицями їздять лише швидкі та медтранспорт, які доправляють хворих до лікарень, зокрема й нового шпиталю, відкритого цього тижня. Тут зазвичай є тільки стоячі місця. Сьогодні у вагоні лише 5 людей. Це неймовірно для ранкової години пік у четвер. А це кадри із зазвичай велелюдного Пекіна. Вони вражають порожнечою на вулицях і в підземці. Мешканці мегаполісу теж воліють сидіти вдома та дотримуються правила 2 метрів. Тим часом медики усього світу шукають ліки та вакцини від інфекції. Зокрема, за повідомленням китайських ЗМІ, фахівці з КНР розпочали клінічні випробування противірусного препарату ремдесевір. У них беруть участь 450 хворих у критичному стані і 300 пацієнтів з менш вираженими симптомами. А фармацевти лабораторії в Ліоні намагаються знайти дієві медикаменти серед уже існуючих. На живих зразках вірусу перевіряють препарати, що добре зарекомендували себе під час боротьби з родичем нинішнього збудника – вірусом МЕРС та грипом. Наша мета – оцінити і, сподіваємось, підтвердити ефективність цих репозиціонованих препаратів дуже швидко, протягом місяця-півтора, щоб запропонувати терапію для пацієнтів. Основні переваги такого підходу – істотне скорочення витрат на розробку та часу розробки. Світова наукова спільнота зазначає, відкритість Китаю до співпраці надає ширші можливості для вивчення нового типу коронавірусу. І нині про нього вже відомо досить багато. Цікавим фактом, зокрема, є те, що інфекція майже не вражає малечу. Відомо лише про кілька випадків захворювання дітей віком до 15 років. Триває робота і над розробкою вакцини. Щоправда, медики визнають, це тривала праця, яку ускладнює здатність вірусу до мутації. Важливо мати єдину вакцину, яка охоплюватиме ймовірні мутації. Ми вважаємо, що можлива і друга хвиля епідемії, мабуть, влітку, і вона може бути набагато ширшою, тож треба бути готовими до того, що вірус видозміниться. Тим часом карантинні заходи вже позначилися на економіці Китаю та поза його межами. Через припинення польотів до КНР суттєво обмежився експорт китайських товарів. Деякі країни, зокрема Хорватія та Чорногорія, взагалі залишилися без посилок із Піднебесної. Дається в знаки і спад туризму. А от у Японії, де нині зафіксовано зо 30 випадків інфікування, на епідемічну ситуацію дивляться оптимістично. Ізольований на карантин лайнер з майже 3000 пасажирів допомагає обслуговувати армія. 20 інфікованих доправили до шпиталю. Українців серед них немає. Водночас у Японському олімпійському комітеті заявили, що запобіжні заходи не вплинуть на графік підготовки до літніх ігор у Токіо. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер.